23 лютого він ще спокійно жив та працював у Німеччині, а вже 25-го став на захист рідної країни. Дмитро Литвин, старший сержант Національної гвардії України, ще декілька років тому підписав контракт із Збройними силами, а як тільки ворог підступно наважився ступити на нашу землю, кинув усе та ринувся в бій. Я почув о 4-й ранку, що розпочалися дії, і відразу, вже вранці, я виїхав сюди. Першим вже яким можливим шляхом, це там автобусом, і вже в слюбіда вже бойської частині. Участь у бойових діях захисник бере не вперше, тож рідні з розумінням поставились до його вибору. Та за час своєї служби Дмитро встиг відзначитися. На його рахунку з'явився досить вагомий трофей. Він повернувся в Україну, і от на його рахунку є таке. Цікава пташка К-52, російський гвинтокрил, який він збив. Відтепер Дмитро Литвин нагороджений відзнакою за заслуги перед містом 3-го ступеня. І хоча такими своїми діями старший сержант врятував позиції підрозділу від подальшого ворожого обстрілу, героєм військовий себе не вважає. Однак визнає, кожна така збита пташка достатньо б'є по спроможності ворога. Це звичайна його робота, тут немає нічого особливого. Кожен намагається виконувати максимально з повною віддачею, завдяки командирам, які навчили, і своїм навичкам. Це є один із найсучасніших гелікоптерів. Він повністю є сучасним. Я думаю, що ті втрати, які наносять, збиваючи такі гелікоптери противнику, вони є дуже відчутними, оскільки їх відновити фактично неможливо. Дмитро зізнається, страх є, однак поступово він переростає у злість, яка допомагає ще ефективніше нищити рашистів. І хоча війна ще триває, герой вже починає планувати своє мирне життя, адже впевнений, ми обов'язково переможемо. Рости сина, виховувати, щоб він був дійсно громадянином України, він надавав максимальну віддачу цій державі, щоб він міг ним гордитися. А так у нас хлопці праві, все в нас добре, професіонали, то перемога буде тільки за нами.